Вітаю! Що коїлося цього тижня в світі сили? Сьогодні в нашій програмі. Цього тижня поталанило кільком нашим спортсменам, прізвища яких на слуху у громадськості Хмельниччини не один рік. Золото і бронзу чемпіонату світу здобули нетішинські самбісти у Вільнюсі. Чемпіоном ваговій категорії до 90 кілограмів став Іван Васильчук, якого тренує заслужений тренер України Геннадій Горохов. Ще один його вихованець Дмитро Бабійчук був нагороджений бронзовою медаллю у вазі до 74 кілограмів. Новини силового триборства теж не гірші. Четверо дівчат, дві кам'янчанки, одна спортсменка з Нетішина та одна з Хмельницького побували в Чехії на чемпіонаті світу. Усі вони заслужені майстри спорту і вкотре довели свій високий клас. Олена Козлова стала чемпіонкою світу та встановила три рекорди. Дівчина в ваговій категорії до 84 кілограмів у вправі тяга підняла 250 кілограмів, а в сумі трьох вправ – 657,5 кілограмів. Тетяна Ахмаметьєва стала срібною призеркою, також встановила рекорд у присіданні. Обидві спортсменки займаються у заслуженого тренера України Вадима Воронецького. Ще дві наші землячки не залишилися без нагород. Тетяна Применчук посіла друге місце і стала рекордсменкою у вправі «Жим лежачи». А Оксана Чумак була нагороджена бронзовою медаллю чемпіонату світу. І волочиський пауерліфтер Вадим Довганюк на тижні став чемпіоном України із «Жиму лежачи» у Кременчузі. А у Хмельницькому відбулося кілька спортивних заходів національного значення. Розпочнемо з відкритого Кубку України з кікбоксингу, на який приїхали 3,5 сотні бійців. Така кількість учасників вимагала напруження як від них самих, так і від усіх решти – суддів, організаторів, керівників федерацій. Голова Хмельницького міського спортивного комітету Валерій Вешко вважає сильнішим перемог і талану в рингу, який їм не завадить. На кікбоксерське товариство в наступному році чекають великі зміни. Пов'язані вони з проведенням у 2013 році Всесвітніх ігор. Українська спільнота, яка також входить у ВАКО, що об'єднує на сьогодні кікбоксерів 118 країн, вже міркує, як виконати вимоги керівництва міжнародної федерації, бо зробити це проблематично. Требования по экипировкам и требования, которые создаются на мировом уровне, мы понимаем просто, что у нас на сегодняшний день нет той финансовой поддержки, чтобы мы могли экипировать спортсменов в определенные фирмы, которые требуют мировая организация. В связи с этим в Украине мы допускаем, хотя с следующего 2012 года у нас будет очень много изменений. Але виконувати поставлені завдання все одно доведеться. Тим паче, що кікбоксинг розвивається стрімко, кількість спортсменів збільшується і прагнути до кращого треба. Популярность в чем? В том, что привлекает молодежь. Это вид спорта очень красивый, на него приятно смотреть, и у нас участвуют и девушки. Чи зважали на естетику поєдинків учасники відкритого Кубку України, достеменно невідомо. Однак були й такі, як, приміром, заслужений майстер спорту з Донецька, триразовий чемпіон світу Денис Сімкін. Цей досвідчений спортсмен приїжджає на всеукраїнські змагання не задля перемог. Їх у кікбоксера вистачає, а щоб поділитися досвідом із молоддю. Цей чоловік навіть слабіє. Ну, я не стараюсь его как-то сразу нокаутировать или выиграть у него явно. У нас с ним идет как бы интеллектуальная игра в ринге. И профессионалы это видят и понимают. И... То есть они за это не судят. Денис Сімкін добре пам'ятає свій перший чемпіонат України. Тоді він тільки перейшов у кікбоксинг із боксу і не був на всі 100 готовий до таких навантажень. Коли став виступати по кікбоксингу, 3 рази вибросив ногу і... Почувствовал большую усталость, захотелось выйти за ринг и отдохнуть. Но первый мой, скажем, блин комом и проигрыш послужил мне большим подспорьем. Я не бросил этот вид занятий, начал развивать больше свої ноги, мастерство ударів ногами. Спортсмени такого рівня невдовзі з'являться і в нашій області. Власне, на Хмельниччині вже є видатні постаті в кікбоксингу. Один із них – Андрій Бадьора, який був нещодавно відзначений нагородою на чемпіонаті світу, який тренується в клубі Global Fight Class, що відноситься до Хмельницького міського центру по роботі з дітьми та підлітками в Олександра Пацирука. На всесвітньому спортивному форумі Бадьора програв 2-1 триразовому чемпіону світу. Сам факт, що він поїхав, він відібрався як перший номер на чемпіонат світу, вже заслуговує поваги. А другий факт, що він провів 3 поєдинки і в спорному поєдинку поступився чемпіону світу, я думаю, що багато про що свідчить.
і є взірцем для інших спортсменів нашої області. Збірна Хмельницької області, в яку входили спортсмени з обласного центру, Городка, Сатунова і Кам'янця-Подільського, здобула командну бронзу. Сріблом вимушені були задовольнитися харків'яни, а золото дісталося збірній Донецької області. І тепер про підсумки ще одного всеукраїнського заходу з тхеквондо ВТФ серед молоді. Сонце встає, промінь його новий відкриє день. На цій землі кожен із нас знає, що спорт нам дає. Сила двоян, сила красан і непокірний твій дух. Це тхеквондо, східна краса. Після мова, після молодіжного чемпіонату України з тхеквондо ВТФ. У переможців тріумфальний настрій, у переможених повнісінько мотивації хоч сьогодні розпочати підготовку і наступного разу у всій красі й силі здолати суперників. Медалі, кубки вручені, даян розбирають та складають для наступного використання. Пристрасті вже майже вщухли, хоч і вирували вони з шаленою силою. Отже, що все починалося спочатку, з відкриття. Спортсмени вікової категорії «Молодь» від 18 до 21 року представляють 15 областей та столиці. Хмельницька область здобула право виставити на змагання дві команди, що, звісно, є великим плюсом для місцевих тхеквондистів. Справді приємно. Наше загальнокомандне місце на теренах держави – це третє. Ну, можливо, ще поборемося за друге. Є усі шанси. Начальник управління справ сім'ї, молоді і спорту облдержадміністрації відкрив чемпіонат. Учасники привітали віце-президент Федерації тхеквондо ВТФ України Сергій Кіпоренко та начальник управління з фізичного виховання і спорту Хмельницького національного університету Євген Свіргунець. Мені прийшлося на Хмельниччині зустрітися з першими тими юнаками, які займалися тхеквондо ВТФ. І змінилося все в тхеквондо. А ви не змінилися, ви залишились такими самими. Бажання лише виграти. У кожній віковій групі кілька вагових категорій, тож розігрується чимала кількість нагород. Обслуговують змагання судді міжнародної, національної категорії з усієї України. Чемпіонат обслужить дві судді міжнародної категорії, це Пашков Ігор Миколаївич і я сам. Ще дві судді національної категорії обслужують, остальні всі судді першої, другої категорії. Місцеві спортсмени мають різний рівень підготовки. Є серед них і титуловані, котрі мають багаторічний досвід виступів на національних і міжнародних змаганнях. Стосується це і іногородніх. Запорізькі, приміром, тхеквондисти тільки сьогодні повернулися з міжнародного турніру класу А з Хорватії. Ми вже привикли, для нас це вполне нормально. Ми, к сожалению, вернулись без медалі, але у нас були дуже складні, інтересні поєдинки. Ми поработали і набрали дуже багато опиту. Скільки ви вже маєте перемог на, скажімо, чемпіонатах України? Ну, один чемпіонат, один кубок. Ну, це по-взрослому тільки. Це були перші місця? Ну, так. Да. Ну, і вторий, третій теж були місця. Уже перші поєдинки показали, хто і на що здатен. У цьому двобої поміж киянином Глушенком та Поднебесовим із Миколаївської області переміг столичний спортсмен. Рахунок 14-2 на його користь. Програв свою першу сутичку і хмельничани Слупко. Протистояння із донечанином Шелестом закінчилося, на жаль, не на користь нашої області. Але вже першого дня змагань визначилися фіналісти в деяких категоріях, серед них є й подоляни. Однак головні бої основних наших спортсменів відбудуться у вихідні. У нас теж перші номера виступають і дівчата, і ребята виступають. Серед них є мастера спорту, як Чайка Сергій, теж виступає. Лісі, дівчинка вже виступала у нас, дуже прекрасно виступила, практично з великим отривом виграла. Наша хороша команда та наставники наших спортсменів доклали всіх зусиль, аби виглядати пристойно. Комусь це вдалося, комусь ні, адже це спорт. Прикро одне, коли в спорті трапляються суб'єктивні оцінки. Цієї весни головний тренер студентської збірної команди України, заслужений тренер тхеквондо ВТФ Сергій Пісоцький, говорив про нові системи до ЄДО. Дуже дорогі, однак такі, що давали можливість обмежити необ'єктивні оцінки упереджених суддів. Сигнал від удару блютузом передається в комп'ютер, за поєдинками стежить кілька рефері і, здається, засудити в такому випадку когось незручного зі спортсменів просто неможливо. Але трапляється різне. Тож далі про результати цього змагання.
Із 18 команд молодіжна збірна нашої області найкраща. В активі 545 очок. Якщо підрахувати всі бали не тільки першого складу Хмельниччини, а й решти, то виходить 711. Перша команда Харкова на другому місці. У неї 410 очок. Коли ж взяти сумарний результат усіх трьох харківських команд, то він складає 650 очок. На третьому місці спортсмени Донецької області, в якої в спільній скарбниці 270 очок. Прості підрахунки вказують на значну перевагу тхеквондистів Хмельницької області над делегатами міст-мільйонників. Коли ж брати особисті результати, то загалом усі наші представники виступили чудово і здобули 16 медалей різного гатунку. Найвищого – одна. Вона належить Валерію Михайловському, фінальний бій якого з харківським спортсменом Петром Верницьким ви зараз бачите. Валерій виграв вирішальний поєдинок з рахунком 19-8. За цю медаль прийшлося тяжко боротися. Сьогодні я чемпіон, завтра може бути хтось другий. Завжди треба тренуватися, підвищити свою майстерність. Якщо будеш стояти місце, на місці, ти з чемпіоном на наступний раз не станеш. Сюди треба тренуватися. Ще один спортсмен нашої області, Сергій Чайка, бездоганно провів усі поєдинки і у фіналі зустрівся зі своїм давнім суперником, майстром спорту міжнародного класу Сергієм Левінчуком із Донецька. Саме цей поєдинок на розсуд чималої тренерської спільноти Хмельниччини і не тільки нашого регіону був оцінений необ'єктивно. Скажімо, оцей момент, де Чайка влучив у голову супернику, не тільки не приніс нашому спортсмену зароблені 3 бали, а й взагалі був розцінений як невдалий удар. Законне прохання тренера Чайки припинити поєдинок і переглянути відеозапис результату не дав. Головний суддя, представник нашої області, до речі, рішення не змінив. І Сергій Чайка програв донеччанину з рахунком 7-6. Медаль, окрім нього, здобула Наталія Яворська. Бронзовими призерами стали Андрій Нежура, Віталій Вовчанський, В'ячеслав Задорожній, Марія Лисій, Тетяна Омелянюк, Аліна Тимчук, Вікторія Чорноборова, Олександр Бабич, Дмитро Слубко, Ірина Мочарна, Борис Шмаль, Ірина Свінціцька та Павло Ляшко. І ще одні змагання. Міжнародний 13-й турнір з боксу пам'яті Євгена Кужельного проводився на тижні в нашому обласному центрі. Хто стежить за нашими інформаційними випусками, той у курсі всіх спортивних подій. А я нагадаю, що інформацію можна черпати також на нашому офіційному сайті за адресою www.odtrk.kmua та на сайті наших партнерів «Хмельниччина спортивна». Там також є уся інформація за тиждень. А я на цьому з вами прощаюся. Бувайте і до зустрічі!